Утилізація шкідливих відходів – це бізнес, який ліцензується владою, бо ця діяльність може впливати на стан довкілля. І в цьому бізнесі є чимало недобросовісних гравців, які власну вигоду ставлять вище за інтереси громади. Наприклад, замість професійної утилізації, скидаючи токсичні відходи на полігони, у яри та лісосмуги. Або проводячи діяльність без жодних погоджень та ліцензій. Часто у таких фірм є провладні покровителі. Щонайменше в одній із таких компаній наше розслідування виявило слід народного депутата Олега Недави, який до того ж працює у профільному екологічному комітеті Верховної Ради. Євген Солонина продовжить. Хімікати і тара від них. Ртутні лампи, медикаменти, токсичні види пластику, відпрацьовані оливи і залишки нафтопродуктів, акумулятори та навіть електроніка. Усе це небезпечні відходи, які потребують особливого поводження. Задля їхньої професійної утилізації на ринку працюють спеціальні фірми. Утім, не всі добросовісні. За рік Мінекології позбавило ліцензії 45 таких компаній, пояснивши, що ділки грубо порушували природоохоронне законодавство, а то й взагалі не мали виробничої бази і замість утилізації вивозили небезпечні відходи у ліси та яри, а також на стихійні звалища та полігони. Якось цей. Тому що реальна утилізація небезпечних відходів, її собівартість набагато вища, ніж утилізація методом забрали відходи та вивезли їх до найближчої річки або у ліс. Наше розслідування виявило, що деякі компанії продовжують заробляти на відходах навіть попри скасування ліцензії. Більше того, ми встановили, які саме провладні покровителі стоять за ними та всіляко лобіюють діяльність порушників. Селище Коцюбинське поблизу Києва. Тут веде свою діяльність фірма ТОВ СП «Еконіка». Її ліцензію Міністерство екології призупинило ще у жовтні 2016-го. Чому? Бо за документами компанія мала право на діяльність лише у Донецькій області. Перевіряльники встановили, що не дочекавшись розширення ліцензії, фірма безконтрольно розпочала роботу і під Києвом. За це поплатилась штрафом та правом працювати далі. Їй анулювали ліцензію. З того часу минуло більше ніж півроку. Фірма оскаржує скасування ліцензії у Державної регуляторної служби та судах. Її директор та співзасновник Олексій Панін відмовився від інтерв'ю на камеру, але дозволив занотувати його відповіді. Ліцензії наша та інших компаній анульовані. Державна регуляторна служба у цьому розбирається і приходить до висновку, що анулювали незаконно. Отже, або є якийсь підступ, або міністерство свідомо ставить собі задачі анулювати всі ліцензії, знаходить якесь дрібне порушення, і це стає приводом для анулювання ліцензії. У Мінекології наполягають, що позбавили фірму ліцензії через цілу низку суттєвих порушень. Зауважують, що жодних рішень про поновлення ліцензії міністерство не ухвалювало. Крім того, досі триває суд, тож нині ліцензія «Еконіки» вважається недіючою. Чи стало це фірмі на заваді, чи вона продовжує свою діяльність вже без ліцензії? Ми вирішили перевірити це на власні очі та вирушили у селище Коцюбинське. Промзона тут не є закритою для відвідування. Тут розташовані декілька фірм, які надають різні послуги громадянам. Ремонтують обладнання та приймають вторсировину. Охоронець промзони підтвердив, що, з-поміж іншого, тут знаходиться і склад компанії «Еконіка», яка дійсно досі приймає відходи. Скажіть, будь ласка, а тут СП «Еконіка» знаходиться? «Еконіка»? «Еконіка», так. Да. Це по металу, так? Да? Ну, там метал, вони приймають відходи всякі і так далі. Да. На момент нашого приїзду на складі персоналу не виявилося, а частина складських приміщень – це просто старий благенький навіс без стін, під яким купами складені вживані ємності від отрутохімікатів, баки з небезпечними рідинами, бочки від нафтопродуктів, акумулятори і велика кількість люмінесцентних ламп. Крім того, підприємство «Еконіка», попри анульовану ліцензію, і досі продовжує рекламувати свої послуги. Ось, наприклад, в цьому оголошенні пропонують утилізувати хімічні реактиви, отрутохімікати, акумулятори і залишки кислот. Один з київських підприємців, який хоче утилізувати свої відпрацьовані люмінесцентні лампи та акумулятори, на прохання схем звернувся до СП «Еконіка». Це підприємство з анульованою ліцензією у листуванні запевнило, що готове прийняти відходи на утилізацію. Чому ж підприємство продовжує працювати, не маючи на це законних прав? Хто за нею стоїть?
Ми ретельно вивчили перелік засновників цієї компанії. Виявилось, що з-поміж них є виходець із Луганська – Ширяєв Володимир Вікторович. Хто він? Виявилось, що Володимир Ширяєв – це помічник народного депутата від блоку Петра Порошенка Олега Недави. Олег Недава – не рядовий народний депутат провладної фракції. Ми неодноразово його зустрічали, впевнено крокуючим до адміністрації президента. Причому до Революції Гідності Олег Недава входив у зовсім інший політичний табір. Працював на керівних посадах у компанії «Карпати Будінвест», яку пов'язують з бізнесменом-втікачем, екс-депутатом від партії регіонів Юрієм Іванющенком, членом так званої «сім'ї Януковича». У грудні 2016 року, вже будучи депутатом від БПП, Олег Недава навіть виступав у парламенті з заявою на захист Юрія Іванющенка. Мовляв, він не винний у розтраті кіотських грошей. Я заявляю, що буду виступати во многих європейських інстанціях, європейських судах і буду захищати себе і людей, з якими довгий час працював. Вместе з тим, мені прийдеться захищати Іванющенка. Хочу я цього чи ні. Тож саме на Олега Недаву вивело наше розслідування про те, хто стоїть за фірмою ТОВ СП «Коніка», що продовжує свою діяльність попри анулювання ліцензії на роботу з небезпечними відходами. У співзасновниках цієї фірми прямо зазначений помічник депутата Недави Володимир Ширяєв. Правда, наша розмова з ним не склалась. Давайте, я з'ясую спочатку, да, з ким розмовляю, там, для чого це там все таке, я потім, зрозумів, потім да. буду відповідати. Добре. По Фейсбуку вашому я бачу, що ви не бізнесмен, а просто еколог. Підприємець теж. Сам депутат, який займає у Раді посаду заступника голови профільного економічного комітету, також не гребує брати активну участь у публічному відстоюванні інтересів СП «Коніки». Це засідання апеляційної ради при Державній регуляторній службі, на якій розглядались апеляції цієї та інших фірм. З-поміж присутніх помічаємо і Олега Недаву. У соцмережах депутат зауважив, що захищає інтереси реально діючих підприємств, бо ті звернулися до нього як до заступника голови профільного комітету Верховної Ради. В Україні не 300 ліцензіатів, а десяток реально діючих підприємств, які мають право на отримання ліцензії. В такому разі я пишаюся тим, що я лобіюю інтереси реально діючого сектору економіки. І ганьба чиновникам, які лобіюють інтереси фіктивних фірм. Але як депутат прокоментує те, що як мінімум з однією фірмою, яка попри порушення хоче й надалі заробляти на відходах, він прямо пов'язаний через свого помічника? Під час першої зустрічі з Радіо Свобода депутат не зміг відповісти на це запитання. А вже під час другої розмови з журналістом Недава запевнив, що він вже звільнив Володимира Ширяєва. Дійсно, да, мій помічник був або є засновником, я зараз не знаю. Але він вже не мій помічник, бо я не знав, що це таке. Чи ви після цієї інформації його посунули? Після інформації. Розумієте, я думаю, ну ладно, то вже таке моє. Не з того приводу, що я не підтримую. Я буду підтримувати всіх, і навіть якщо вони мої помічники. Ну, щоб не було інсинуації, розумієте, нема конфлікту інтересів. Я підтримую підприємців. Якщо цей підприємець мій помічник, то що то такого? Справді, наразі Ширяєв зник із списку помічників депутата Олега Недави на сайті Верховної Ради. Тим часом оформлене на нього підприємство СП «Коніка» продовжує боротьбу за свою ліцензію, а поки зберігає небезпечні відходи і без неї. Від складу, де зберігаються отруйні матеріали і сполуки без герметичної упаковки, незахищені від контакту з атмосферою, зрештою без ліцензії менше 200 метрів до житлової забудови селища Коцюбинське. До зеленої зони міста Києва ще менше. До промзони, де складені багато тонн отрути, ходять на роботу працівники низки маленьких фірм та їхні клієнти. Переважна більшість із них не знає про небезпечне сусідство.